Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. І зараз поговоримо про таке. Частину ФОПів зобов'яжуть з 1 січня користуватися касовими апаратами. Про РРО та фіскалізацію сьогодні говоримо з Романом Дудником, заступником начальника відділу фактичних перевірок управління податкового аудиту Головного управління ДПС у Дніпропетровській області. Пане Роман, вітаю. Все ще з 1 січня такі у нас зміни. Кого вони стосуються? В сфері бізнесу зараз саме актуальне питання застосування касової техніки при проведенні розрахункових операцій. Хочу наголосити на тому, що на даний час при проведенні розрахункових операцій за наданні медичних послуг, реалізації лікарських засобів та медичних засобів, складної побутової техніки, ювелірних виробів, продажу підакцизної групи товарів, незалежно від того суб'єкту сприяння, на якій системі знаходиться загальна або платники єдиного податку, зобов'язані використовувати при проведенні розрахункових операцій належним чином зареєстровану касову техніку. Відповідно законодавства, з 1 січня 2022 року всі платники єдиного податку другої та з другої по четвертої групи повинні будуть в своїй діяльності при проведенні розрахункових операцій використовувати належним чином зареєстровану касову техніку. Податкова служба неодноразово переносила терміни обов'язкового застосування касової техніки та проводила розширену роз'яснювальну кампанію серед платників податків в змінах, які передбачені. А також на проміжки великого часу готувала бізнес до змін, які впроваджуються. А саме, що я маю на увазі. До грудня 2010 року штрафна фінансова санкція за непроведення розрахункових операцій з використанням касової техніки була в п'ятикратному розмірі від суми розрахунку, якщо при проведенні розрахунків покупцеві не видавався розрахунковий документ. З грудня 10 по серпень 2020 року штрафна санкція була лише за вчинене вперше дане порушення 1 гривня. Штраф такий 1 гривня? Завчинено вперше за проведення розрахункової операції без застосування касової техніки та за невидачу розрахункового документу застосовувалась так штрафна санкція лише гривня. З серпня 20-го до кінця серпня 20-го до кінця 21-го року застосовуються штрафні санкції в таких розмірах. Завчинено вперше 10%, завчинено вдруге 50% від проведених операцій без застосування касової техніки. Січня 2022 року, дуже важливо, щоб суб'єкти господарювання на це звернули увагу, штрафна санкція буде завчинена вперше 100%, завчинена вдруге 150%. Це буде дуже суттєво по відношенню з тим, яка норма діє на сьогодні. Знову ж таки, від операції, так? Від чеку, грубо кажучи, 100%? Так. Від того, на яку суму була проведена розрахункова операція, та на яку не виданий чек встановленої форми споживачів. А розкажіть, які взагалі можуть бути так касові апарати? Це лише оці термінали, які ми всі бачимо, чи ні? Є два типи касової техніки. Це класичні касові апарати, до яких вже звикли як суб'єкти господарювання, так і споживачі. Класичні апарати, які видають розрахункові документи в паперовій формі. А також програмні реєстратори розрахункових операцій – це програма, яка завантажується на будь-який пристрій, планшет, телефон, комп'ютер будь-який. За допомогою цієї програми формується розрахунковий документ в електронному вигляді та видається споживачеві. Зрозуміло. Електронні касові чеки мають таку ж юридичну силу, як і паперові. Ви сказали так, що з другої по четверту групу. А що означає перша спрощена система оподаткування, так, перша група? Чому нові правила першої групи не стосуються? Як от взагалі з цими групами розібратися?
Відповідно до податкового кодексу, до першої групи платників єдиного податку відносяться суб'єкти господарювання з загальним обсягом доходу 167 мінімальних зарплат. У 2021 році це дорівнює 1 мільйону 2 тисячі гривень, діяльність яких пов'язана з торгівлею на ринках та наданні побутових послуг населенню. Тобто, все ж таки, базарів це не буде стосуватися. На базарах, поки якщо суб'єкт знаходиться на першій групі. Якщо в нього дохід, якщо він самостійно працює та знаходиться на першій групі, так. Щодо друга, третя група з 1 січня 2022 року в обов'язковому порядку, якщо розрахункові операції за готівкові кошти проводяться з використанням касової техніки. Уявімо, що це, наприклад, той же самий базар, тільки там, наприклад, іде продаж дорогого товару, там, наприклад, хуторові вироби, і все ж у них такий доход більший, то все одно вони вже мають мати касовий апарат. Так. Все, так. Зрозуміло. Для того, щоб суб'єкт господарювання не ніс великих затрат на придбання касової техніки, для них розроблена безкоштовна програма, яка завантажується на електронний гаджет та в подальшому використовується як касовий апарат. І там, в принципі, можна там через... Програмний реєстратор розрахункових операцій не потребує затрат на обслуговування, як це потребує класичний касовий апарат. Якщо з використанням класичного касового апарату необхідно заключити договір з сервісним центром обслуговування, який буде обслуговувати наявний класичний касовий апарат. Чи є якась інформація про відстрочку, так, обов'язкової фіскалізації цієї? Як я вже наголошував, що терміни по обов'язковому застосуванню касової техніки вже переносилися неодноразово. Також поступово бізнес до цього готували. Я вважаю, дуже готували, враховуючи те, що штрафна санкція навіть була 1 гривня. Тому податкова служба не є законодавчим органом. Дане питання, що буде прийнято Верховною Радою, який закон по відстроченню, або це не питання до податкової служби. На даний час є закон, який передбачено, що з 1 січня 2022 року обов'язкове застосування касової техніки для всіх платників податків, крім першої групи. Зрозуміло. А чи є якась статистика, кількість, скільки от ФОПів вже встановили касові апарати там за минулий чи за цей рік? У 2020 році було більше 20 тисяч зареєстрованих касових апаратів. Станом на 1 грудня 2021 року зареєстровано більше 27 тисяч касових апаратів. Це говорить про позитивну динаміку і намагання суб'єкту господарювання виконувати норми законів. Тому що в цьому році обов'язкове застосування виникло у суб'єктів господарювання, які здійснюють медичні послуги, продаж лікарських засобів, а також продаж ювелірних виробів. Для них норма закону обов'язкового використання касової техніки настала у 2021 році. Як буде податково діяти відносно тих, хто не поставить РРО з 2022 року? Це, власне, ті штрафи, про які ви говорили? Податкова служба постійно моніторить діяльність суб'єктів господарювання, також зареєстровано належним чином касову техніку у суб'єктів господарювання, наявність кількості господарських одиниць, наявність також використання належним чином оформлених працівників до тих суб'єктів господарювання, які за певним видом діяльності повинні використовувати належним чином зареєстровану касову техніку, але не зареєстрували. Також ті суб'єкти, які показують виторг нереально низький, також ті суб'єкти господарювання, які мають декілька господарських одиниць, при цьому не мають працівників
належним чином оформленим, і ми розуміємо, що даний суб'єкт не може самостійно працювати на декілька господарських одиницях одночасно, то до таких суб'єктів буде розглядатися питання щодо проведення перевірок, фактичних перевірок. Це перевірка, яка проводиться без попередження суб'єкта господарювання, проводиться розрахункова операція до початку перевірки, та будуть вживатись всі відповідні заходи та застосовувати штрафні санкції відповідно до норм діючого законодавства України. Дякую вам. Чи будуть питання? А в мене ще будуть. Чи взагалі корисні так ці касові апарати для бюджету України? І чому вони повинні використовуватися? Ну, по-перше, касовий апарат полегшить суб'єктам господарювання вести облік товарів. По-друге, якщо суб'єкт господарювання має найманих працівників та декілька господарських одиниць, йому буде легше контролювати своїх підлеглих працівників та уникати таких питань, як крадіжка товару, які знаходяться на господарських одиницях. Також це дасть рівні конкурентні умови серед суб'єктів господарювання, серед сумлінних суб'єктів господарювання, яким нічого приховувати оберт своєї господарської діяльності та сплачують податки у повному обсязі. Тобто, скоріш за все, бюджет України збагатиться от після цих змін у 22-му році? Ну, на якусь частину зросте бюджет України? Ну, будуть надходження через штрафи? Треба казати не про штрафи, а треба казати за обсяг товару, який приходить через суб'єкта господарювання. Є певні критерії обмеження щодо обсягу суб'єкта господарювання від загальної та спрощеної. І є також питання захисту споживачів. Споживач буде отримувати належним чином фіскальний чек та в подальшому зможе вже після отримання неякісного товару або неякісної послуги звертатись до правоохоронних органів, звертатись до суб'єкта господарювання з поверненням даного товару, якщо він був неякісного стану. Людина буде може вимагати чек, навіть якщо це просто від руки написаний, він рахується? Відповідно до норм законодавства, при проведенні розрахунків, навіть ті суб'єкти, які не використовують касову техніку, які відповідно до статті 9 закону 265 про застосування реєстраторів розрахункових операцій, повинні видавати розрахункові документи не встановленої форми. Отже, якщо споживач просить надати йому підтверджуючий документ на право придбання того чи іншого товару, навіть платник податків на єдиному суб'єкт господарювання на єдиному податку на даний час, навіть сьогодні, зобов'язаний видати йому розрахунковий документ. Зрозуміло. І ще в мене останнє уточнення. Ресторани загалом, це яка група? Це перша, друга, третя чи четверта? Чи все це теж залежить від доходу та від операції? В сфері ресторанного господарства, як може бути суб'єкт господарювання юридична особа, так може бути суб'єкт господарювання на єдиному податку, так і на загальній системі оподаткування фізичної особи. Все залежить від того, який саме товар реалізовується. Якщо це продукти харчування, це одне. Якщо здійснюється продаж підакцизних груп товарів, тютюнових виробів та алкогольних напоїв, то при продажу даних товарів здійснюється або юридичною особою, або підприємцем на загальній системі оподаткування. Якщо в закладі там немає касового апарату, або ж він є, або начебто зламаний, ну, бували такі випадки, такі хитрощі, так?
Куди звертатися, аби пожалітися на таку ситуацію? Чи це до податкової, чи це до поліції? От що робити, якщо хочеш оформити заявку, скаргу? Жалітися кому? Скаргу. Споживачеві або суб'єктові? Споживачеві. От, наприклад, людина прийшла, там їй кажуть, ну, в нас є термінал, однак він там працює з перебоями. І він, звичайно ж, коли там людина спробує оплатити, він, звичайно ж, не спрацьовує. От куди звертатися? Термінал і касовий апарат – це різні предмети, зовсім різні. Якщо суб'єкт господарювання проводить розрахункову операцію за допомогою терміналу, повинен видати чек терміналу та розрахунковий документ встановленої форми, тобто чек. Сліп терміналу не є розрахунковим документом. Все, тепер зрозуміло. Я вам дякую, що сьогодні разом завітали в гості. Я нагадую, що в наших гостях був Роман Дудник, заступник начальника відділу фактичних перевірок управління податкового аудиту Головного управління ДПС у Дніпропетровській області. Я також нагадую, що ми щойно говорили про те, що частину ФОПів зобов'яжуть з 1 січня користуватися касовими апаратами. Про РРО та фіскалізацію ми сьогодні говорили власне про це. І також хочу нагадати вам, що ми відкриті до ваших пропозицій та ваших коментарів. Наразі на екрані ви бачите наші соціальні мережі та номер телефону прес-центру телеканалу «Відкритий». Шукайте в соціальних мережах або ж дзвоніть нам, пишіть ваші коментарі, ваші пропозиції стосовно тем. Ми обов'язково їх побачимо та їх запропонуємо. А я ж вам дякую за увагу. Мене звати Анна Гарбунчук. Побачимося незабаром.